Доброго вечора. Третій день вже тестую, тут камін купив. Відео буде, зразу скажу, не про сад, а от, ну, скажімо такі, поради для підписників, як зекономити на опаленні. От десь, ну, як пишуть, 60%, ну, побачимо. Значить, придбав такий камін керамічний. Я, в мене тут так конвектори, от, ну, вони, скажімо так, не економні. Платежі приходять великі, і вони постійно шум якийсь там від них відходить, потріскують, клацають, і пилюка каплюється, і, ну, більше стіну мені там обігрівають. Ну, звичайно, в кімнаті не тепло, не холодно, нормально. Я, в принципі, ну, люблю таку температуру 17-18 градусів. Жару я погано переношу. І от вирішив придбати, випадково натрапив на такий тип обігрівачів. Я хотів масляний купити. Коли дивлюся, от керамічні, наче вичитувати інформацію, дивитися, що собою представляє. І повністю відповідає моїм потребам. Тобто безшумний, екологічно чистий, не забруднює нічого, на здоров'я непогано впливає. Діє по типу от керамічна плита, там спіраль і залізо от із тильної сторони. Спіраль нагрівається через електрику, і кераміка віддає тепло. Виходить інфрачервоне випромінювання, яке нагріває предмети. Тобто я буду тут рядом, наприклад, дивитися телевізор, і тут буде як піч, от в кого там родичів або в діда з бабою десь в селі, от хата і піч там ще стара. От по такому типу цей обігріває керамічний обігрівач. І тут кімната невелика, 15 квадратних метрів, якраз напроти ліжка. Поставив. Значить, потужність. Ну, я купляв за 700 ватт обігрівач. І десь виходить 40 сантиметрів на 80. Значить, ціна 2700 заплатив. Ще такий момент, що як купляти, без кого треба купляти з терморегулятором. Отакий терморегулятор. Якщо без нього, це буде дешевше, гривень на 400, але температуру прийдеться регулювати просто виключанням. Включаємо, що не дуже зручно. А так виставив температуру, от я виставив собі там на 20 градусів. І як тестую вже третій день, ну, щоправда, таких морозів немає на дворі. Але от якщо подивитися градусник, то от в мене тут 18 показує. Градусів, і мені комфортно. Ну, те, що треба. От для економії от, треба підкрутити більше, я підключу трошки більше. Ну, такі відео от, для підписників, такі поради. От, вже раніше я знімав відео, по в кого спина хвора. От, і теж от, показував, придбав я таку доску Ємінова. От, займаюся вже третій місяць, от, теж радив би і, ну, відчутно. От просто я десь 8 місяців займався, купив коврика і вправи робив. І на доски, то відчувається різниця. Все-таки от мені набагато легше стало на спину. І зранку, як встаю, я теж роблю вправи, теж. Ну, і теж мені допомагає, тому от... Для спини, а для економії, от приміщення дуже красивий, такий стильний дизайн, можна підібрати будь-яка розкраска. Я навіть на сайтах бачив, що в вигляді картин, от такі є теж обігрівачі, на стіну можна повісити, теж дуже зручно. Ну і саме головне, що, ну, реально от гріє, і я не замітив різниці, обігріванні, що 1,5 кВт там був включений.
Правда, я включав тільки на половину потужності, що цей камін, то навіщо платити більше? Так що, кому цікаво було відео, от, пишіть коментарі. Отаке маленьке відео.